Тернополянка Оксана Лешків розповідає, хоче встановити у квартирі індивідуальне опалення. Ми раніше зверталися кілька років тому, нам сказали, що немає дозволів і не можуть нам дозволити індивідуальне опалення. Зараз я наскільки взнавала, що треба, щоб більшість квартир вже були з індивідуальним опаленням, тоді ви можете поставити і собі індивідуальне опалення. Оскільки на нашому стояку всього 3 квартири, а є набагато більше, значить нам це взагалі не світить. У будинку, де мешкає тернополянин Ігор Мендик, індивідуальне опалення мають лише 2 квартири. На нашому будинку, наприклад, 8 квартир, у нас він 2-поверховий. З них всього 2 квартири мають індивідуальне опалення. В інших квартирах 3 стареньких людей, які не зможуть встановити опалення. У нас 4, по-моєму, то хочуть, але, напевно, не дозволять. За яких умов можна буде встановити індивідуальне опалення, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Потрібно, щоб всі тернополяни розуміли, що введено певні обмеження. Переводити на індивідуальне опалення будинки можна лише до 1 вересня. Можливість переводити квартири індивідуального опалення можна лише до 1 жовтня. Тобто наказ прийнято таким чином, що його можна виконувати, починаючи з нового опалювального періоду. Тому зараз ми створили комісію для того, щоб дати можливість людям вже подавати свої заяви і звернення. Заяви можуть бути подані в будь-якому вигляді довільної форми. Всі заяви подаються в Центр надання адміністративних послуг. Вони зразу всі спрямовуватись на комісію. Далі комісія буде розглядати, якщо дана заява, даний мешканець попадає в перелік тих будинків, де є понад 50%, буде надаватися дозвіл і буде допомагати це опалення встановлювати. За словами керівника міського управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського, газові котли в квартирах можна встановлювати тільки не вище 3-го поверху. Якщо будинок 5-поверховий, незважаючи на те, що там вже є газові котли, тому що попередній закон цього не передбачав, комісія не може дати дозвіл на газовий котел, а може дати на електричний або інший вид. Тому людина повинна порахувати, чи їй вигідно встановлення таких елементів. Також Олег Соколовський розповів, що потрібно, аби будинок відключили від системи централізованого теплопостачання. Якщо це будинок, він повинен, мешканці мають там зробити збори і звернутися в міську раду. Не міську раду, а в комісію, проєкт за свої кошти, відключ за свої кошти, повністю всі витрати за свої кошти, і тоді тільки можна говорити про їхнє відключення. Але, щоб було надано дозвіл для відключення, даний будинок повинен бути в схемі теплопостачання, яка прийнята на сесії міської ради. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.